Визнання не покорює стійкості. Понад місяць тому культовий британський художник Бенксі підтвердив авторство 7 робіт в Україні. Ця сенсація ще не зійшла з перших сторінок світових ЗМІ, як в Гостомелі одну з робіт Бенксі викрали. Злодіїв впіймали, але постало питання – як зберегти інші роботи художника? Ми ще встигли зняти графіті Бенксі на цьому будинку, а вже наступного дня злочинці невдахи залишили тут тільки безлад і стілець. Один з 8 викрадачів виявився ще й художником. На своє виправдання заявив, мовляв, хотів врятувати роботу, бо будинок от-от мали знести. Виручені ж за нього гроші начебто збиралися передати ЗСУ. Слідство у цій справі триває, а сама робота Бенксі серйозно постраждала. Вирізати і вивезти роботу – це дуже серйозне порушення авторського права. І даруйте мені за жорсткість, це навіть можна назвати культурним мародерством. Про подібні речі треба конкретно домовлятися з митцем, тому що він робив цю роботу в конкретному місці, для того, щоб люди саме в тому місці могли її побачити, відчути в загальній атмосфері. Свої роботи Бенксі залишив українцям у 5 містах, які найбільше постраждали в перші місяці війни. Побачити роботи відомого художника поїхали люди з інших міст України. Місцеві ж побачили у цьому і підтримку для себе. Ми коли вперше побачили цю картину, малюнок, як тоді ми думали, ми як мистецтвознавці, подивилися, прикольно. Потім в інтернеті прочитали, що це Бенксі. Ідемо ще раз дивитися, ми не розглянули там всі деталі, всі мазки. Тому, насправді, навіть це, що він зробив для нас, от людей з цього району, це теж класно, що про нас не забувають, що нас бачать, що ми актуальні, тому автору теж вдячність. Пані Надія живе в зруйнованому будинку в Горинці, саме в тому, що з графіті Бенксі. Снаряд, який потрапив в її квартиру, зруйнував стіну і ванну кімнату. Жінка живе без світла, тепла і газу, але з почуттям гумору. Ну, як ви знаєте, хоч би так подивився, да собі думаю, я б теж сіла по ванну і теж так покупалася, як він. Та якщо дім пані Надії ще можуть відновити, то решту будівель з графіті Бенксі, ймовірно, знесуть. Бо зруйновані вони настільки, що відновленню просто не підлягають. Як, приміром, у Бородянці. Це одна з найвідоміших робіт Бенксі в Україні. Вона символізує нашу боротьбу із сильнішим суперником. Бенксі намалював її на руїнах дитячого садочку. А це ще одне бородянське графіті. Гімнастка робить стійку на руках на уламку будинку. Після крадіжки в Гостомелі місцева влада почала думати, як вберегти свої шедеври. Питання навіть винесли на сесію, і депутати проголосували покрити роботи художника оргсклом. Було прийнято розпорядження, я писав його проєкт, щоб знайдена організація, щоб покрити оргсклом прозорим одну роботу і другу, таблички української, англійської мови, інформаційні. І була навіть мова про те, щоб поставити відеоспостереження. Але у мерії кажуть, рішення тимчасове. Не проти цього будинку міська площа із розстріляними окупантами погруддям Шевченка. Бородянці розмірковують над тим, аби згодом на цю площу перенести і самі графіті. Оці три експонати, два графіті, і це погруддя, вони вже стали відомими на весь світ. Десь тут визначимо локацію, тут вони будуть зберігатися. Майбутнє робіт Бенксі активно обговорюють і в соцмережах. Думки розділилися. Одні хочуть, аби твори збереглися на своїх місцях, інші пропонують навіть продати для відбудови міст. Роботи Бенксі і справді дорогі. Їхня вартість на аукціонах сягає 25 мільйонів доларів, але продати їх може лише автор. А ось арт-критик Костянтин Дорошенко каже, не слід боятися, що графіті перенесуть, чи воно взагалі зникне. Бо графіті – мистецтво швидкого висловлювання. Воно завжди пов'язане з тим місцем, де з'являється. І художник прекрасно розуміє, що воно може бути знищеним. Єдиний цивілізований вихід, який я бачив, це відфільмувати малюнок Бенксі в тому пейзажі навколишньому, в якому він зроблений, і зробити серйозну 3D-інсталяцію, щоб людина могла вдягти 3D-окуляри, роздивитися і ніби потрапити в те оточення, в той пейзаж, в якому робота створена. Відчути всі ті емоції, які відчуває той, хто приїздить, наприклад, в Ірпінь. Міністерство культури своєї позиції щодо майбутнього творів Бенксі ще не озвучило. Тож, швидше за все, їх долю вирішуватимуть таки на місцях. Поки що за вуличними роботами Бенксі наглядає тероборона. Юлія Горбань, Євген Любімов, Укрінформ.